20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні вечір. У частинах українські експерти вивчають уламки і намагаються реконструювати збитий літак. Що вдалося дізнатися? Уроки з перешкодами. На Харківщині закривають старші класи в успішних школах. Хто вирішив зекономити на дітях? Перша жертва. У Китаї лютує незнаний раніше вірус. Що про нього відомо? Українська слідча комісія продовжує вивчати всі обставини авіакатастрофи Боїнга МАУ неподалік Тегерана. Сьогодні група експертів поспілкувалася з очевидцями трагедії. Триває і технічна експертиза уламків літака. Що вдалося дізнатися і як на вчорашні заяви ісламської влади відреагували самі іранці, розповість Богдан Вербицький. Хоча причина катастрофи вже відома, розслідування триває. Українські слідчі намагаються відтворити останні хвилини польоту. Для цього за допомогою перекладача опитують місцевих жителів. Ми прокинулися від вибуху, який пролунав ще в повітрі. І майже одразу яскравий спалах у небі. Ось там, де лежить великий уламок літака, саме туди впав. На місці катастрофи здебільшого особисті речі загиблих, обгорілі валізи, речі, документи. Більшість уламків українського авіалайнеру вже на спецмайданчику. Ось, наприклад, відвантажують шасі та двигун. Це вже, так би мовити, залишки. Більша частина уламків вже вивчається експертами. Наприклад, другий двигун борту. Слідчі відзначають, нутрощі майже цілі і не обгоріли. Звідси припущення. Спершу загорівся фюзеляж, а от з двигуном все було в порядку. От іди сюди, посмотрите. Там лопатки дійсно чисті. Всі це. Всі лопатки це. Те, що спершу спалахнув саме корпус Боїнгу, свідчать і інші уламки лайнера. Давайте, щоб там поплавило железо. Зараз український літак заново збирають, наче по крихтам. Це допоможе повністю відтворити те, що трапилося в ніч 8 січня. Тим часом у столиці Ірану, Тегерані, тривають мітинги. Протестувальники вимагають відставки лідера країни Алі Хаменеї. Людей обурили дії іранських військових, адже більшість загиблих в авіатрощі – громадяни цієї країни. Їх 82, і це тільки за паспортами. А за походженням на борту рейсу PS752 їх було ще більше. Цієї ночі мітинг розігнали силовики. Для цього навіть використали водомети та сльозогінний газ. Іноді навіть було чути постріли. Далі більше. Місцеві протести викликали міжнародний скандал. Посол Великобританії Роб Макейл несподівано був заарештований. Іранські силовики підозрювали його в організації мітингів. Втім, дипломатів невдовзі звільнили. Акції в столиці Ірану вже підтримали деякі світові лідери. Приміром, президент США Дональд Трамп на своїй сторінці у Фейсбуці мовою фарсі написав слова підтримки протестувальникам. Тим часом слідство у справі Боїнгу триває. Чорні скриньки з авіалайнеру розшифровуватимуть в Україні. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал Інтер. На Донбасі сьогодні три обстріли. Противник застосовував важке озброєння. На Луганщині випустили майже три десятки мін заборонених калібрів. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Фронтова Мар'їнка. Передові позиції за містом. Останній тиждень тут постійно провокують українських військових. Причому не з постійних вогневих рубежів, а нахабно, підходячи майже впритул. Були обстріли з 9 по 10 годину вечора з гранатометів. Стрілецької зброї, кулемети, там все остальне. А ночі більшість були, воги приходили. Намагаються підходити, так само тут є розвалини. Вони підходять більшість на розвалини і звідти стріляють. В таку пору року бійці більше сподіваються на слух, адже в умовах зимової тиші він віддає супротивника раніше, ніж його можна побачити. Буває, техніку чуть передвиження. Там прогрівають, видно ж, морозиться таке. А так, що ми тут побачимо? Ліс вокруг. Що тут побачимо? Слухаємо все. Особливо допомагає сніг. Він ніби сигнальна система, одразу вказує обережно, наближається ворог. На деяких ділянках фронту окопи бойовиків та армійців настільки близько, що вони чують один одного. Тож у таких місцях ходити треба дуже обережно, адже хруст снігу видає твою позицію. Завдяки снігу та пильності вояки тут встигли засікти ворожих диверсантів. Ті декількома групами намагалися зайти в тил. Не вийшло. Їх відігнали, відкривши вогонь. ДРГ групами підходив пару разів до нас. Двома групами по три чоловіки вони підходили. На одну групу нас виманювали, а інші з другої сторони заходили. І так же само, що
Вчора так же само вони з РПГ почали працювати. Але у такої погоди є і інша сторона, смертоносна. Снайпера, в основному снайпера. Вони виманюють нас, щоб ми виглядували в больниці, і зразу працює снайпер. Так же само за весь тиждень вони провокують. Так що, звичайно, зараз сніг, засідки. Ну а на приморському напрямку українським воякам вдалося збити дрон, за допомогою якого бойовики скидали гранати на наші позиції. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Українська миротворча місія продовжує працювати в Африці. Бойові завдання виконують у надскладних умовах. Про труднощі, які у них виникають, дізнався Геннадій Вівденко. Найголовніша небезпека тут для наших пілотів – громадянська війна в країні. Проте не менша загроза – раптова зміна погоди. Треба бути завжди максимально зібраним, внимательним, працювати на упрежденні, рассчитывать ситуацию, развитие ситуации наперед, потому что все ситуации здесь развиваются очень быстро, практически молниеносно. Для наших 8 бойових вертольотів з окремого 18-го загону погода така. Трохи сонця і враз дощ і буран. Буквально проходить 10-15 минут, ми бачимо зібрання кучових і грозових облаків, де відбувається грозова діяльність. Приходиться приймати буквально мгновенне рішення. Військовий перекладач Денис говорить про свої труднощі – перекладу. Із місцевими, які пом'якшують вимову через рідну суахілі. До того, що у зоні стабілізації ситуації в Республіці Конго працює 15 місій ООН різних країн – від Сенегалу до Бангладешу. Ми часто з контингентом індійським. Индийским контингентом пересекаемся, вот, и у них тоже очень сложно. Их изначально неправильно, ну, учат английскому языку, то есть такие слова, как, допустим, можно сказать poison, что переводится как яд, но это, по его мнению, ну, позиция твоя. То есть, ну, есть нюансы, но к ним привыкаешь со временем. Таке враження, що ми на катері 10 метрів над водою. Українські вертольоти із місії ООН відпрацьовують складний переліт навчання на малих висотах над Конголеським озером Ківу. Озеро Ківу – це майже 30 тисяч квадратних кілометрів поверхні, справжнє море. Поруч найбільший в Африці активний вулкан Нірагонго. Через нього на дні озера, за підрахунками науковців, 55 мільярдів кубометрів метану, які можуть будь-якої хвилини вибухнути, якщо вулкан прокинеться. Та попри це тут набирають воду, у тому числі і наші інженери-миротворці місії ООН у Конго. Щодня до 10 наших п'ятитонників із водою з озера прибувають на українську фільтрувальну станцію. Нашу воду вважають найчастішою серед півтора десятка подібних місій у місті Гома. Вони к нам приходять, сюди набирають. От коли город блокували, вони приходили здесь і брали по 400, по 800 літрів води, тому що їм не було що пити. Бангладешці приходили з каністрами, набирали з резервуару воду. І все, були довольні дуже. Резервуар води об'ємом 2,5 тонни чистять реагентами, фільтрами ретельно кожні два дні. Зарази вистачає, і не дай Бог заболіти. Нам потрібно повернутися додому здоровими і невредимими, і виконувати свою задачу. Медики з нашого контингенту констатують, протягом крайньої ротації інфекційних захворювань серед наших миротворців не було. Геннадій Вівданко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал Інтер із Демократичної Республіки Конго. 30 озброєних ножами та палицями чоловіків вночі 10 січня напали на євреїв біля могили Рабина Нахмана в Умані. Про це повідомили кілька інтернет-ЗМІ. Жорстоке побиття нібито сталося після суперечки місцевого жителя з одним із євреїв. А правоохоронці, які прибули на місце події, за словами очевидців, стояли осторонь і не намагалися протидіяти нападникам. Як наслідок, четверо євреїв були доставлені у місцеву лікарню. Водночас на сайті Нацполіції повідомили, що в Умань приїхало обласне керівництво поліції. На місці з'ясували, що інформація про напад на хасидів не відповідає дійсності. Дані про постраждалих у лікарні не підтвердили, а із заявами про напад до правоохоронців ніхто не звертався. У Харківській області вирішили зекономити, закривши 10 і 11 класи одразу у двох школах. Мовляв, отримувати 11-річну освіту для громади надто дорого, дітям доведеться шукати собі місця в інших, уже переповнених школах і добиратися більше 10 кілометрів рейсовими автобусами. Чи можна зберегти школу, розбиралася Світлана Шикера.
Вчителі караванської школи показують, як обладнані їхні класи. Є комп'ютерна техніка, в яких є ноутбуки, є телевізори. Ми можемо демонструвати дітям навчальні фільми, ми можемо показувати їм презентації, ми можемо віртуальні якісь екскурсії. Та напередодні Нового року всіх приголомшило рішення депутатів Люботинської міськради. У Караванській та 5-й школі Люботина 10-го і 11-го класів тепер не буде. Батьки обурені. До найближчої міської школи понад 10 кілометрів. Добиратися потрібно переповненим рейсовим автобусом. Школьний автобус у нас не предусмотрен. Нужно просипатися в 6 утра, дабы добраться в школу к 8 часам. Там вони будуть сидіти ще около часу, ждати, поки почнуться уроки, якщо на 8 часов. Ну, тобто, це все втрачається дуже багато часу. Оце одна їзда. А в нас теж то не ходить автобус, то позамітало все. Позамітало взагалі буває, по два дні транспорт не ходить. Значить, діти сидять вдома, все. До того ж, інші міські школи, кажуть батьки, вже і так переповнені і навчаються в дві зміни. А якщо розформують дві школи, то переповняться зі старого Люботина там взагалі, там і деревні ближайші. То есть эта вторая школа пойдет во вторую смену, и дети будут добираться в 9 часов с какого-то поселка. Учні теж налякані. Переходити кудись не хочуть, кажуть, знесилені переїздами, не зможуть добре підготуватися до екзаменів. ЗНО рішає твою життя, як ти поступиш далі, ні. А як я можу готуватися, якщо реально готуватися невозможно? Нові учителі, ти к ним не знаєш, як підійти, як до другому, однокласники, то есть ти теряєшся і ти не можеш підготуватися. Мер міста пояснювати своє рішення ані громаді, ані журналістам не хоче. Я не буду нічого пояснювати. Чому? Громада хоче знати, чому? Я вам все поясню. Заради чого такі незручності для дітей? Я дав відповідь. Активісти підрахували, закривши старші класи у двох школах, міський бюджет нічого не зекономить. Є тільки економія субвенція, яка з держави приходить на зарплату всіх учителів. Помещення все так же будуть стояти, які треба отаплювати, які треба вбирати. Це може призвести лише до занепаду цих шкіл у подальшому. Тенденція йде до того, що зменшиться кількість і наборів і в перший клас, тому що, звичайно, батьки будуть розраховувати і віддавати своїх дітей у ті навчальні заклади, де вони зможуть навчатися і закінчувати 11 класів. Діти й батьки пишуть звернення до всіх інстанцій. Кажуть, якщо їх не почують, перекриють київську трасу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, Харківська область. Шоу світлої музики на Рівненщині родина прикрасила обійстя 15 тисячами світлодіодних лампочок. Вогники вмикаються під музику, ілюмінація перетворює будинок на казку, подивитися на яку приїздять сотні охочих. Серед них і наша Сніжана Сидорук. Миготять ялинки, будинок та подвір'я. Щовечора під час новорічно-різдвяних свят у дворівці і садибі у селищі Млинів починається музично-світлове шоу. Дуже радий, що в наших краях таке шоу є. Сьогодні дружина не привезла сюди з дітьми. Сьогодні зробила щастя людям безкоштовно. Світлове шоу супроводжують мелодії, керує усім комп'ютерна програма. Святкову ілюмінацію створила родина Ващищуків. Голова сім'ї Микола та старший син вирішили технічні питання. Дружина з молодшим сином працювали над музичним супроводом. Музика розписана по нотах, по тактах. Я від того далекий, але воно мигає в той момент, коли ми хочемо. І те, що ви бачите, яка та грає кольором, це те. Це те, що, як би сказати, бачення музики того, хто її писав. Таке феєричне світлове новорічне шоу родина Ващищуків влаштовує четвертий рік поспіль. Щоразу змінюються декорації, додаються нові ілюмінації, а ще збільшується кількість вогників. Цьогоріч їх тут більше, ніж 15 тисяч. Свято влаштовували спочатку для себе, зізнається господар. І навіть не сподівались, що їхній будинок стане популярним. Щовечора тут збираються сотні глядачів. Помилуватися красою приходять і приїздять звідусіль цілими сім'ями. Ялинка, снігурки. Ми живемо тут вже 3 роки і кожного майже дня сюди приходимо, нам дуже подобається. Кожен рік вони щось придумують нове для людей, тут завжди дуже багато людей і дуже красиво просто, неймовірно. Куча позитивних, хороших емоцій, новорічних таких різдвяних. Враження взагалі феєричні. Найбільша окраса шоу – світлодіодна ялинка. На дереві висотою майже 2-поверхового будинку відображаються картинки з улюбленими новорічними героями. В найбільшому захваті – діти. Мені подобалася сама оця ялинка, бо нам там все показується, ті
гірлянди виражаєте всякі картинки там і сама хата з музикою. Скільки грошей вклав таку красу, господар не зізнається. Каже, головне – дарувати людям гарний настрій. Неймовірно багато затратили свої енергії, позитиву, і ми дуже щиро вдячні, що вони віддають всім нашим жителям району. Шоу музики та світла закінчиться на старий новий рік, та на цьому його автори не зупиняться. Вже у 2021-му планують подарувати жителям краю ще феєричнішу новорічно-різдвяну казку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. 1500 учасників зібрала вертепна хода у Харкові. Колядники з усієї країни пройшлися центром міста, водили козу і одночасно заспівали «Нова радість стала». Дійство бачили наші кореспонденти. Так звучать роги – головні атрибути гуцульських колядників. Колядники кожну домівку. Навіть там, де ніхто не живе, все одно ми там колядуємо. Ми підходимо додому, у ріг, в трембіту трембітаємо, хазяїв виходять з дому. У молоді коляда – урок обробці. Колядники колоною вирушають центром Харкова. Цьогоріч фестиваль вертепів у Харкові проходить вже вчетверте і збирає гостей з усієї країни. Ну, вже четверте. На початку року Харків перетворюється на всеукраїнський найбільший фестиваль вертепів. Більше ніж 1000 учасників, більш ніж 50 колективів, десятки локацій сьогодні будуть дарувати харків'янам гарний настрій і щирі побажання. Найголовніше сьогодні – це об'єднати всю країну. І вона об'єднає українців, які живуть і в нашій країні, і поза межами нашої держави, коли будемо співати колядку «Нова радість стала». І її співають 53 міста одночасно. А так підхопили у Варшаві. Пастушки з У дійстві багато біблійних героїв. Одна з них – вередлива коза. Колядники з Лисичанська показують, як її задобрити. А ти, хазяєчка, не скупися, дай кусок салата, щоб коза стала. Дай мілочку жита, щоб була не хочу! Бо коза в домі на Маланки – це на радість і достаток. Перша в двір повинна зайти коза, потім Маланка і Василь. І побажати господарю добра, здоров'я на весь рік. І якщо господар добрий і дасть їм за колядку щонебудь, то йому на весь рік буде щастя і здоров'я. Закінчать свято етновечорницями. Галина Якушко, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер» Харків. Утилізація з користю. У Києві запрацювали 15 пунктів прийому новорічних ялинок. Отже, комунальники закликають киян не викидати деревця на смітник, а віддати їх на переробку. Куди нести ялинки, знає Ірина Розова. Якщо викидати новорічне дерево на смітник, воно опиниться на міському звалищі, а далі у повітрі у вигляді диму та кіптяви. Тож свої ялинки, сосни чи смереки розумніше утилізувати. Тим паче, коли для цього є всі умови. 15 пунктів для переробки новорічних дерев уже працюють у всіх районах столиці. Тут ялинки отримують друге життя. Ми подрібнюємо ялинки. Тобто зараз береться ялинка, запускається подрібнювач і буде дробитися в прицеп. І буде вивозитися. Від ялинки, я кажу, нічого не залишиться. Одна щепа.
Листочки, на які перетворилися деревця, використають навесні під час саджання нових вічнозелених рослин. Цю щепу, яка утворилася під час подрібнення, ми використовуємо уже весною, будемо використовувати під час висадки хвойних дерев у парках та скверах. Яким чином? Саме для того, аби лунки, в яких висаджуються хвойні рослини, ми могли замульчувати ці лунки з метою збереження, по-перше, самої вологи, тому що ялинки під час висадки ми їх поливаємо. Далі, для того, аби зберегти і не випаровувалася волога, ми їх закриваємо цією мульчою і також захистити від перегрівання. Пункти прийому новорічних рослин відкрилися 2 січня і працюватимуть до останнього клієнта. Адресу та час їх роботи можна дізнатися на сайті Київської держадміністрації. Але зеленбудівці запевняють, навіть якщо немає можливості привезти ялинку в часи роботи, її можна залишити біля бази. За телефоном, який вказано на наших сайтах, ви можете домовитись про здачу, привезти біля бази, залишити цю ялинку, потім працівники відповідно комунального підприємства використають її, подальшому. Ми приймаємо ті ялинки, які привозять сюди до нас на бази. Ті, які викидають на смітник біля будинків, це робота вже відповідних комунальних служб і підприємств, які здійснюють вивіз побутового сміття з території. За словами комунальників, тих, хто утилізує святкові дерева правильно, з кожним роком більшає. Якщо у 2019-му підприємства прийняли від населення близько 5 000 ялинок, то у 2020-му станом на сьогодні переробили їх уже понад 7 000. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал Інтер. Новорічне мистецтво. На Буковині подружжя вже 12 років займається виготовленням карнавальних масок за старовинною методикою, а потім їх використовують під час святкування Маланки 14 січня. Своїми секретами майстри поділилися із Ольгою Паламарюк. Гіпсовий бин та клей пива у руках Василя Столяра перетворюється на витвір мистецтва. Кілька хвилин і лекало майбутньої маски готове. Кладемо, замочуємо. І отако. Накладаються два шари. Заготовку гіпсової маски зсередини проклеюють тканиною, аби основа була цупкою. Майстер віддає перевагу натуральній бавовні. Далі дають просохнути добу, а потім усе повторюють спочатку. В середньому на виготовлення однієї маски потрібен тиждень. От щоб я зробив маску, би людина обрала, це треба 7 днів. Бо тому що гіпс, воно мусить застити. Тут можна сказати, як то кажуть, робота ювелірна. Форму розмальовує дружина майстра Лідія Столяр. Аби колір шкіри вийшов реалістичним, художниця змішує кілька відтінків фарби. Зізнається, виходило не одразу. Кольори змішувалися, фарба розтікалася. Та зараз процес дійшов до автоматизму. Спочатку наносимо білу фарбу, контури, тіло, а потім вже ми наносимо все остальне. Вії, брови, щоки, що нам потрібно. Трошечки запах у нас специфічний від цієї маски. Трошки часу бувало таке, що і хворіла від цих красок. За 12 років подружжя виготовило близько 2 000 масок. Цигани, пани, старі діди з бабами. В колекції лише герої традиційної Маланки. Виняток – ось ця маска. Аллу Пугачову майстер зробив першою. Вона просто і 20, і 30 років, вона просто на тверда, вона не підмальована, як вона помальована перший раз була. Я йому діну покажу, як воно. О. Поправлялося, все файно, вбиралося. І була Алла Пугачова. Гіпсові маски подружжя Столярів красуються в колекціях не лише місцевих жителів, замовляють їх навіть за кордоном. Єдине, кажуть майстри, не виготовляють маски політиків чи казкових героїв. А ще важливо, аби їхні вироби приносили радість під час святкування Маланки. Маланкою може бути будь-яка людина, будь-хто. Але обмеження є, щоб дійсно люди не напивалися і щоб не було ніякої бійки. У планах майстрів відкрити власний музей масок. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Гуцульський кутюр'є Тарас Двінчук уже майже півстоліття шиє для горя національне взуття, шкіряні постоли. На всі Карпати він залишився єдиним майстром. Знамениті космацькі капці в нього замовляють не тільки односельці, а й українці з Америки, Австралії та Європи. Про своє ремесло майстер розповів моїм колегам.
Гуцульське село Космач – одне з найбільших на Прикарпатті. Тараса Дзвінчука тут знають усі. Це місцевий швець постелів. Свою майстерню чоловік облаштував просто в хаті. Пошиття починає з того, що виминає шкіру руками, потім замочує в теплій воді. Замочую, це бо це сухе не годин, сухої шкіри нічого не годин зробити. Шиє постоли Тарас Дзвінчук уже майже 50 років. Колись це робив його батько, від нього і перейняв усі секрети. Головне для постолів, каже майстер, хороша шкіра. Колись сам її вичиняв, зараз купує. Майже всі складові робить вручну. Підготовити більше треба часу, як зробити вже постіл. То все понарізати ті паски, а тепер оце пришки я теж роблю сам. Що я не купляю нігде. Бо немає їх де купити. Ляху купляю теж зараз алюміній дорогий. Вже тим усякими інструментами виробляють над фільками, пилюю, песую. Замість голки і нитки майстер послуговується шилом, дерев'яним молотком і смужками шкіри, попередньо змащеними овечим жиром. Цей постіл зараз накопито, на то і вже може сохнути. Тепер цим видати дерев'яним молотком, бо залізний, мокра шкіра, і там шкіра чорніє. Розправити. Коли шкіра добре висохне, постоли прикрашають. Майстер акуратно вибиває різноманітні візерунки. Стукнув. На шкірі витиснуло, і це вже. Жіночі постоли, окрім візерунків, оздоблює квітами. Теж ручної роботи. А як жінка таке, єдине такі постоли, а там цей капчур, там є теж капчур-озір. На нозі, на цім капчурі теж, а ця запаска, а там попрушка, а сорочка вишита, йой, а хустка вся у квітах, а то це взагалі не я вам казав, це не жінка, а песенка. Космач – одне з небагатьох прикарпатських сіл, де досі дотримуються давніх традицій. Національне гуцульське вбрання тут зберігають у кожній родині. І у всіх є постоли від Тараса. Людина унікальна просто. Він прекрасний майстер, робить всі ці вироби гуцульські, які на ногах носять, на поясах. Черемні гуцульські для чоловіків, там сумочки такі, тайстри називалися. І в Австралії є постоли мої, і де не хочеш, і в Штатах, і в Південній Америці. Колись тільки в самому Космачі було близько 10 майстрів із пошиття постолів. Нині Тарас Дзвінчук чи не єдиний на всі Карпати. Справа копітка і вимагає багато часу, каже чоловік. Нині навчає ремеслу свого сина. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У китайському місті Ухань після спалаху невідомої раніше хвороби помер перший пацієнт. 61-річний чоловік. І ще семеро у критичному стані. Що відомо про недугу, з'ясовувала Аліса Орлова. Перша жертва невідомого вірусу у Китаї. У місті Ухань 61-річний чоловік помер від пневмонії після спалаху захворювання у грудні. Утім, достеменно невідомо, чи саме вірус став причиною смерті. Ще до його виявлення у пацієнта діагностували пухлину черевної порожнини і хронічне захворювання печінки. Спалах невідомого вірусу зафіксували у Піднебесній в грудні. Його виявили у 41 людини, семеро з них перебувають у критичному стані. Обстеження на патоген вже завершено. І попередні діагнози показали, що 41 випадок захворювання на пневмонію спричинений попередньо визначеним новим типом коронавірусу. Двоє людей вже вийшли з лікарні, семеро у критичному стані, один помер. Інші пацієнти одужують. Попередньо фахівці встановили, ймовірно, це новий тип коронавіруса. Його природу і механізм передачі ще належить визначити. У 739 осіб, які контактували з хворими, а також у медиків, симптомів зараження не виявлено. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, вірус не передається від людини до людини. Та попри це, у якості запобіжного заходу жителі міста все одно озброїлися захисними масками. Без них на вулицю не виходять. Моя родина живе в іншому місті. Сюди я приїхав один. Коли вони дізналися, що я тут, дуже розхвилювалися. Сказали, мовляв, тут спалах страшної хвороби. Я думаю, що зі мною все буде добре. Але щоб близькі не хвилювалися, вже сьогодні їду звідси. Я не надто переживаю. Утім, зазвичай я все одно вживаю запобіжних заходів, коли виходжу на вулицю. Треба носити маски або щось, що закриває лице, та намагатися якомога більше уникати людних місць. Насправді це невелика проблема. Багато з тих, у кого знайшли новий вірус, були продавцями чи покупцями на місцевому ринку морепродуктів. Влада планувала закрити його, щоб провести санітарні дослідження. Люди кажуть, що ринок морепродуктів пахнув дуже погано, бо справді запущений і брудний.
Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, не вважає за необхідне обмежувати міжнародні поїздки і торгівлю через спалах хвороби. Бо вона, мовляв, ще не набула характеру епідемії. Тим паче не передається повітряно-крапельним шляхом. Аліса Орлова, подробиці телеканал «Інтер». За розвитком подій стежте на нашому сайті podrobnosti.ua. А на сьогодні все. Гарного вечора і до зустрічі завтра о 7 ранку.